Вже знесла курки яйку? Так. Ти сторожиш, так? Коли знесла, то ти біжиш? Йдеш дивитися? Ну давай. Покажи, де? Де то вона? Де то нанесе яйка? Нема. Нема? То пусте. Де? Тут. А? Покладок. Ну, то пусте. Отут ми постійно беремо. А на що воно там стоїть, то пусте? Щоб курки знали занести, щоб на траві не сіли. А там дві живуть. Дві живуть, так? Так. Буде жити. Будеш господаром, як виростеш? Прийдеш сюди жити? Так. Купиш собі корову? Так, тут. Тут? Нестор собі після вчора свиню купив. Бачу, коли стаїть його там? Ні. А що? Ні, один у них був, а в того Нестора я син. Того до одного сина, мені ще більший пес, чим Нестор. Я теж такий великий вівчар чорний, чи як. А там такий охоч. Боїшся? Та, то у песу там був. Звідки? Сюди. Він може ще вирити. Що може ще? Вибігти. Ще раз, що може? Та може лише вибігти. Вибігти може, вибігти. Та я в школі там ходив такі на качелі кататись. Знаєш, Максим? Та він, напевно, не вкусає. Він не вкусає. Він каже, повинні, там такі ще далі є. Як магазин ти. Ходить в магазин? Чому? Пси. Куча псів. Ну то й що? Я много черпів. Тяло, дядько щось зробить, то й знає. Та нащо? Та? Бавишся в пісочниці? Зараз не ліс, там зараз мокро. Пасочки печеш в піска? Да? Там же качели нема. А де дядькова качеля є та заміна? Я Олегу не давала ту, що в нас була. То значить наша була, так? Да? Я знаю. Да, так. Так давай, це все, що ти тут чистиш? Ти буваєш на... Дрекова! Дрекова! Ти все. О, Нестровий трактор без колеса. Ти бандит? Байда. Знав, що я бандит. Але господар казав, що виросте, прийде сюди, купить собі корову, буде жити. Де яйця брати? Яйця брати, куди їсти, готувати брати? Я от там вужа бачила. На сходах, отут. І я на нього подивилася, і нечайно напісяв на нього, він туди. І ще вчора на тому... Де Максим пішов, Жура? А він там щось
сидить. І ще вчора на ріці бачив ужа. Так? А після вчора бачив яшка. А де на ріку ходите? Біля мосту. Я вже плавати навчився. Так? А то щось я вам показую. Що? Пішли, що? Та ні, він казав до всіх просто, раз. А що там є? Що? Ну, а що то є? Це тільки смородина. То не смородина. Малина. А то вже кінчає малину. Малина. А там біля ріки треба піти нарватися сьогодні. Я пішов, що болить. Я дивлюся, йду, і там така велика, тебе знову. Нарвати тобі? Так. От там біля, я йду біля того, але не можу. Тут тут мало. А він дає поки, треба почекати. На, Максим, йди сюди. Та ну там не лізь, там бачиш, горять. Котовий, так.